кожен із нас сьогодні визначається, на якому він боці, що він тримає, до чого він прихиляється і за що він стоїть. Древні отці казали так, то не важить, синку, живеш ти на світі чи помер. Важливо, для чого ти живеш і за що готовий вмерти. Дуже добре було б і дуже корисно б, якби з цього всього ми винесли з вами уроки. Завжди і всюди гинули за віру. Цей дивний герць придумали не ми. Та головне дивитись в очі з віру і все одно лишатися людьми. Не будьте переможені злом, перемагайте зло добром. Весь мир должен видеть, что мы против терроризма, мы за мир, и мы за будущее наших детей. Давайте минутой молчания почтим память. Передати свої співчуття сім'ям загиблих людей, згадати наших загиблих військовослужбовців. Засудити терор як в Україні і в усьому світі. Відчуваю, чесно, якусь ненависть до тих бойовиків, які зараз знаходяться там. Я розумію, що вони ведуть війну, то вона, як би, має бути хоча б між воєнними, між військовими. Ти з тими людьми, в кого є зброя. Я думаю, ну просто не можна так от брати і стріляти по мирному населенню, стріляти бездумно, куди попаде. Ми співчуваємо тим близьким родичам людей, які загинули от в тому автобусі, і не тільки в тому автобусі, а просто після тих обстрілів, що ми морально подумки з ними і бажаємо, щоб це побистріше скінчилося. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми, браття, поза свого роду. Слава Україні! Героям!